Подяка за мужність і відданість черкаських атовців нагородили державними відзнаками. Відповідно до наказу президента, медалі та нагрудні знаки отримали 120 бійців. Загалом за два роки нагородами відзначили близько 200 черкаських воїнів. 21 з них посмертно. На честь наших загиблих героїв встановлено меморіальні дошки в загальноосвітніх та вищих навчальних закладах міста. На сьогоднішній день вже перейменовано дві вулиці у місті, а саме вулицю Луначарського на вулицю генерала Момота, вулицю Орджонікідзе на вулиці Сергія Амброса. Важливі награди, ну приємно, тобто, коли не забувають, коли тобто, оцінюють як-то. Приятно. Держимося, вместе собираемся, то есть вот спілки, друзі, побратими. Вместе пытаемся решать вопросы.